ця множинність площин, в якій перебуває дитина, вона і є територією любові. Аби виховати впевнену собі особистість, порядного громадянина і людину, яка любить цей світ і яка сприймає цей світ з любов'ю, віддаючи їй цю любов. Такими словами відкрила виставку дитячих малюнків «Територія любові» продюсерка хмельницької філії Суспільного Любов Тімкова. Марина – мама хлопчика Ярослава, який навчається у інклюзивному художньому класі. Каже, творчість розкриває особистість кожної дитини. Дехто, скажімо, і до цього малював, і розкрив себе ще більше, скажімо, в вмілих руках наших вчителів, тому що вони дійсно професіонали. Ну, а інша частина дітей були такі, що вони не дуже були усидчиві, скажімо, але також вони для себе відкрили, і в них достатньо непогані результати. 11-річна Мирослава Гусар – дитина з особливими освітніми потребами. Дівчинка 4 роки займається у художній школі. Що саме малюєш? Людина. Людей малюєш, так? Да. А ще що? Дерева. Дерева? Так. А де твої роботи? Можеш показати? Да. Покажи, будь ласка. А от є. Інклюзивну групу у Хмельницькій художній школі відкрили у 2017 році, каже директорка закладу Лідія Нікітюк. Тоді, каже, у ній навчалося семеро учнів. Нині їх 21, різного віку, від 7 до 20 років. Цьогоріч є випускна група. Тут от представлені їх натюрморти, їх роботи цього випускного класу. Тут представлені роботи майже всіх учнів, але я маю на увазі, що видно, що більш високий рівень, що вже це учні 4 класу працювали над цими натюрмортами. Ми з ними займаємося як композицією, так і графікою, і живописом. Також вони роблять і малюнок, ну і дуже велику увагу приділяємо кераміки, скульптурі. Директорка Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1 Ольга Рибак каже, процеси включеності дітей у всі сфери життя нині є і мають бути у пріоритеті. Хотілося б, щоб це, як ми кажемо, територія любові поширювалася дуже широко. Тому ще раз дякую, що ви надихаєте, надихаєте батьків, дітей. І ви знайшли таку їхню сильну сторону, на яку споглядаєш і просто дійсно захоплюєшся. Експозиція налічує 39 малюнків. Переглянути їх можна у холі Хмельницької філії Суспільного до кінця червня. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.